протягом останніх 4 діб контрольними службами окупаційної влади здійснюється сповільнений пропуск транспортних засобів через адміністративну межу. Значить, ритмічність пропускних операцій не перевищувала 5 транспортних засобів за годину. Сьогодні ми спостерігаємо, що кількість транспортних засобів, які в'їжджають на тимчасово окуповану територію, приблизно збільшилась до 10 за годину. Нами проводиться роз'яснена робота з подорожуючими особами. Люди з розумінням відносяться до накопичення. Ми створили додаткові резерви сил та засобів, які здійснюють підтримання режимних правил, а також забезпечують комфортне перетинання адміністративної межі громадянам. Обстановка знаходиться повністю під нашим контролем. В смысле, а що там просто нічого не відбувається? Там все нормально, всі мило улыбаються. Говорять, що в очереді, а де ті очереди? Нормальна ситуація. Навіть 2 роки назад я їхав, там гораздо було складніше, ніж зараз.